Вітаю! Запрошую в черговий політ навколо місяця. В описі під відео є детальні дані про ці зйомки, а також на каналі є відео, в яких я розповідаю про космічний апарат Кагуя Селена, за допомогою якого були отримані ці дивовижні кадри. Сьогодні ми з вами політаємо над місячним термінатором. В астрономії термінатором називають лінію, що відокремлює освітлену частину небесного тіла від неосвітленої частини. В зоні термінатора можна розгледіти багато цікавого. Наприклад, краще помітні деталі рельєфу. Спостерігаючи за довжиною тіні від гори, ми можемо оцінити її висоту. Якщо у місяця була б атмосфера, повітряна оболонка, то ми б не спостерігали такого різкого перепаду яскравості між освітленою та неосвітленою частинами місяця. Це нагадує нам також про відсутність сутінок на місяці. В зоні термінатора на місяці дуже великі перепади температур. Там, де сонце освітлює і зігріває поверхню місяця, температура може досягати 127 градусів по Цельсію. А після заходу сонця температура поверхні може опуститись до мінус 173 градусів по Цельсію. Температура змінюється по всій поверхні місяця, оскільки він обертається і навколо Землі, і навколо своєї вісі. Перш ніж ви дізнаєтесь цікаві факти про місяць, я хотів би вас спитати, чи не забули ви поставити лайк? Добре, полетіли далі. Найвища вершина на місяці, пік Гюйгенса, має висоту 5,5 кілометрів над рівнем моря дощів, на краю якого він розташований. Він входить в гірську систему місячних Апеннін. Басейн Південний полюс – Ейткен – найбільший відомий кратер на місяці. Скоріш за все, найбільший кратер в сонячній системі. Він розташований на півдні зворотнього боку місяця. Має форму еліпса з осями 2400 на 2050 кілометрів. Басейн Південний полюс Ейткен, ймовірно, є найстарішим місячним кратером, що зберігся до нашого часу. Його вік оцінюють у 4 мільярди років. Він сильно зруйнований і виглядає як простора низовина, дещо темнішого, ніж навколишнє забарвлення. Подібні величезні кратери імпактного походження ще називають басейнами. Місяць не відразу нам відкриває свої таємниці. Англійський письменник Герберт Уеллс зобразив супутник Землі, Місяць, як гігантський мурашник, в якому до самого центру є підземні ходи. Там, в глибині, начебто існує розумне життя – селеніти. Як не дивно, англійський мрійник виявився багато в чому правим. У 2017 році японські вчені виявили на місяці глибокі та протяжні підземні печери, тунелі, які пронизують місячну породу на багато кілометрів углиб. Відкриття вдалося зробити після того, як фотозйомка поверхні місяця
дозволила виявити глибоку діру діаметром близько кількох десятків метрів на плато холми Маріуса. Більш ретельне дослідження цього району дозволило виявити гравітаційні аномалії, які повинні вказувати на великі підземелля. Поблизу отворів знаходяться великі багатокілометрові порожнечі, що виникли, ймовірно, коли магма, охолоджуючись, стискалася, у результаті утворюючи порожній простір. Згадаємо, що місяць не настільки спокійний і незмінний, яким може здаватись з першого погляду. Спостерігачі і науковці вже не одне століття помічають на місяці так звані короткочасні місячні явища. Різні нетривалі локальні аномалії виду місячної поверхні і навколо місячного простору. Так, англійські вчені Гервасій Кентерберійський залишив один з перших описів короткочасного місячного явища, яке спостерігали 5 осіб 18 липня 1178 року. Цитую. «Верхній ріг місяця розколовся на дві частини. З середини цього розлому раптово вискочив палаючий смолоскип, розбризкуючи на всі боки вогонь, розжарене вугілля та іскри на велику відстань». Свідчення очевидців давалися під присягою. Вік місяця на той момент був 1.5 дні після молодика. На думку вчених Хартунга та О'Кіфа, описане явище супроводжувало падіння метеорита на невидиму з землі сторону місяця, в результаті якого утворився 22-кілометровий кратер Джордано-Бруно. Місяць не перестає дивувати. Вийду на зв'язок через кілька хвилин, а поки насолоджуйтесь місячними ландшафтами, не перемикайтесь. Один-два ви ще тут? Добре, летимо далі. Придивіться, що там зараз під нами. Якщо уважно подивитись, можна знайти відносно молоді кратери.
Такі кратери характеризуються чіткими деталями. Різкими перепадами висот, гострим краєм валу та розкиданою породою навколо. Саме над таким зараз пролітаємо. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові та тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення і не пропустити стріми і нові сюжети. Хай вам щастить!